Сьогодні у випуску «Палаючі шини карети швидкої», «Вибиті двері містяни вели війну за опалення з Криворіж газом». Шини продовжують розгоратися, але до людей поки що ніхто не вийшов і не дав чіткої відповіді. Забив до смерті жінку голіруч. Побутова сварка між коханцями закінчилась кривавим вбивством. Тут сталося жорстоке вбивство. Чоловік забив кулаками кохану до смерті. Вперше виступив у Кривому Розі. Піанобой представив нове шоу у межах туру всієї України. Подробиці цих та інших новин далі. Час дізнатися про найактуальніші події дня. Вітаю! Про все найцікавіше розповімо просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Війна за газ. Половина Кривого Рогу ледь не залишилася без опалення. Криворіжгаз відмовлявся пускати блакитне паливо на котельні теплоцентралі. Люди виходили на декілька мітингів. Спочатку до котелень, аби протистояти свавіллю газовиків. Акції протесту продовжилися вночі біля будинку начальника газової служби Віталія Колесника. Вдень мітингарі приїхали до центрального офісу Криворіжгазу. Так гарячий опалювальний сезон у місті ще не стартував. Хроніки війни за газ просто зараз. Дайте нам тепло! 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 Вони виходять на мітинги, палять покришки, аби хоч якось зігрітися. Дайте нам тепло! Дайте нам тепло! Дайте нам тепло! На вулиці майже нуль, але після ночі вони продовжують мітингувати вранці. Так закінчується війна за газ у Кривому Розі. Ми подаємо це на вас. А ось так вона починалася. Субота, 10 листопада, вранці оголошують екстрене засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Синоптики передають заморозки, а у Кривому Розі без тепла залишаються більше 2000 будинків, майже 100 шкіл та дитячих садочків, близько 20 лікарень та навіть військова частина. Ще 2-3 дні. І ну давайте представимо таку, на минуточку, да, всі в школі вчились, в інститутах вчились, на минуточку гаряча вода заходить в трубу температурою 0 градусів. Це температурні удари такі, що ми діаметри таких сітей, а труб фактично не то, що в Кривому Розі, в Україні такого діаметру труб, які сьогодні вложені, їх нет. Ну це, ну, Полчевськ буде десь в стороні. Неділя, 11 листопада, теплоцентраль запускає котельні, другу та третю, що обслуговують Саксаганський район. Але Криворіжгаз олігарха Дмитра Фірташа намагається заблокувати роботу котлів, мовляв, це вказівка Нафтогазу. О півдні охороняти котельні виходять звичайні містяни. На дитина ходить в садик, в садикі 8-10 градусів тепла, дуже холодно, замерзається. На роботу треба ходити, дитина нікуди дівати. І хотілося б, звісно, щоб включили отоплення в садики і вдома. Дуже холодно. Котельню на вулиці Бикова люди також готові захищати своїми силами. Кажуть, газовиків ані на крок не пустять до вентилів. Розпалені котельні обстежує і директор держпідприємства. Удалось нам на даний момент на трьох наших істочниках возобновити газоснабження. От зараз три істочника знаходяться в роботі. К сожалению, на остальних трьох ще поки давлення газу составляє ноль. Поки місць сказати нічого. Надвечір Криворіжгаз повідомляє, аварійна служба припиняє роботу, начебто через тиск на підприємство. Тим часом чотири котельні теплоцентралі починають працювати на повну потужність. Дві заблоковані газовиками. Криворіжці виходять на мітинг під будинок директора Криворіжгазу Віталія Колесника. Він до людей не виходить. Квартира холодина! Школа холодна, діти не ходять в школу, в садіках холодно. Що ви робите? Подайте в дома тепло! Люди замерзли! Дайте нам тепло! Ви безсовісні! Дайте нам тепло! Дайте нам тепло!
Мітинг продовжується і вранці, але вже біля будівлі Криворіжгазу. До акції протесту долучаються ветерани АТО, матері загиблих, а також представники інших громадських організацій. В газовій компанії Фірташа спілкуватися відмовляються. Натовп виламує двері, але зайти вдається не усім. Одній жінці навіть стає зле. Її ушпиталюють медики. Поки всередині люди спілкуються з газовиками, ззовні гріються чаєм та починають палити покришки. Шини продовжують розгоратися, але до людей поки що ніхто не вийшов і не дав чіткої відповіді. Наразі мені відомо, що Криворіжгаз своєї вини не вбачає в тому, що у людей немає у будинках тепла. Ось так дим дуже сильно заходить у будівлю, проте керівників це геть не турбує. Вже за декілька годин під тиском людей Криворіжгаз таки здається. Обіцяють, блакитне паливо дійде до всіх котелень, а значить місто не залишиться без тепла. Ми ведемо підготовительні роботи, тому в течение суток газ, якщо все у нас... Да, у нас да, ми зараз виїжджаємо на Київ. Да, ми подаємо це на вас. Зараз 5 з 6 котелень теплоцентралі працюють на всю потужність. Останню мають запустити з години на годину. Першими тепло в батареях відчують у школах, дитсадках та лікарнях. Далі справа за будинками. Ганна Штонда, Олег Єрмолінський, Галина Ганзенка, Олександр Фіфілатів, Олена Трунова, Олег Нікітін, Віктор Зубченко, Микола Нечепуренка, Максим Вовчалюк. Перший міський. Посилками та сигаретами поповнити держбюджет. Верховна Рада схвалила у першому читанні зміни до податкового кодексу. У документі пропонується підняти акциз на тютюнові вироби на 9%. Експерти зазначають, що з 1 січня ще на 20% підвищується тютюновий акциз у межах зобов'язань України щодо угоди про асоціацію з ЄС. Тобто у цілому у 2019-му вартість сигарет зросте майже на третину. Також у змінах до податкового кодексу пропонують знизити ліміт оподаткування міжнародних відправлень. Наразі, якщо вартість посилки становить менше, ніж 150 євро, тобто 4700 гривень, то за неї не потрібно сплачувати ПДВ та митний збір, а це 30% від вартості товару. Наступного року цей ліміт можуть знизити до 100 євро. Как только появится такое налогообложение, я думаю, что количество этих посылок, покупок на там, условном Алиэкспрессе и похожих сайтах, оно упадет, потому что оно потеряет экономическую целесообразность и эффективность. Это же как борьба с мафами, за которой часто стоят большие супермаркеты, так же и борьба с посылками, за борьбой с посылками могут стоять большие розничные продавцы, которые работают на украинском рынке. Забив до смерті жінку голіруч. 12 листопада у селищі Авангард побутова сварка між коханцями закінчилась кривавим вбивством. Поліцію викликала небайдужа сусідка, яка почула крики та шум у помешканні. Прибувши на місце, правоохоронці виявили тіло загиблої від рук чоловіка 53-річної жінки. Що призвело до трагедії, з'ясовував Артем Нолан. Ось подивіться. Кров на підлозі, ще свіжа. Плями є на шафі та на подушках. Тут сталося жорстоке вбивство. Чоловік забив кулаками кохану до смерті. Обидва були на підпитку. Вулиця Тополина – звичайний будинок. Але на п'ятому поверсі вночі 38-річний чоловік забиває голіруч свою співмешканку. За станом квартири видно, людей, які тут жили, назвати благополучними навряд чи можна. Порожні пляшки з-під горілки, пива, багато сміття та антисанітарні умови. Сусіди кажуть, що ці співмешканці регулярно зловживали алкоголем. Випивали, часто дрались, часто він її біжав. Неоднократно приїжджала поліція, але потім його відпускали. З сусідами вони не конфліктували, просто між собою постійно ругали, дрались, щось виясняли, якісь отношення. Сусіди кажуть, що бив чоловік співмешканку постійно, але до такого ніколи не доходило. Ніхто не розуміє, що могло стати причиною сварки, у котрій чоловік так жорстоко розправився з жінкою. Зараз він перебуває під вартою. Особу зловмисника встановлено, наразі його затримано у порядку, передбаченим чинним законодавством. А за вказаним фактом
внесено відомості, передбачені частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме це тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть. Наразі тіло жінки відправили на судово-медичну експертизу, а чоловікові за скоєний злочин загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Артем Нолан, Роман Кравченко, Перший міський. «Тварини не іграшки» – саме так називалась акція, яка у суботу пройшла під стінами Криворізького цирку. Зоозахисники вийшли на пікет, аби привернути увагу містян до того, що заради шоу та розваг людей тут експлуатують тварин та знущаються з них. Побувала на акції і наша Галина Ганзенко. Цирк – концтабір для тварин! Цирк – концтабір для тварин! Права людині, права тварині! Права людині, права тварині! З такими лозунгами Альянс захисників тварин та небайдужі містяни вийшли під стіни Криворізького цирку. Головний меседж – тварини не іграшки. Тварини, так же само, як і люди, мають свій певний спектр відчуттів. І вони відчувають біль, вони відчувають страждання, вони переживають певні емоції. Якщо людина не може цього доказати, це не означає, що цього немає. І я думаю, кожен із нас колись дивився в очі в якійсь тварині і розумів, що це таке ж саме життя, як і наше. Акція розпочалась за годину до циркової вистави. Такий час обрали, аби якомога більше як дорослих, так і дітей серед відвідувачів цирку задумались про справжнє поводження з тваринами у таких установах. Але більшість глядачів на пікет не зважали, адже прийшли до цирку задля того, аби подивитися шоу. Їх більше всього люблять діти. Діти йдуть на виставу саме там, де виступають звірі. Коли вдома любиш тваринку, з нею спілкуєшся, її дресируєш, просто привчаєш до чого. Я думаю, що і ці звірі також можуть. До дорослих зоозахисників приєднались навіть діти. Активісти стали перед входом до цирку з банерами та плакатами. Вони не заважали глядачам проходити до зали. Та все ж знайшлися ті, хто був проти таких пікетів. Сьогодні Альянс захисників тварин вирішив провести акцію «Тварини не іграшки». Ми вважаємо, що в 21 столітті нема місця тваринам у клітках, і вони не повинні розважати людей. Тому ми вийшли з пікетом до Криворізького міського цирку та закликаємо людей припинити це жорстоке свавілля. Це вже не перший пікет біля цирку. Альянс захисників тварин запевняє, буде робити це і надалі, аби на виставах заборонили експлуатувати тварин. Галина Ганзенко, Роман Кравченко, Перший міський. Шанс встати на ноги. Кришталева Олександра Олійник відправилася до Харкова на довго очікувану операцію. Її вартість була непосильною для родини – 70 тисяч гривень. Проте завдяки благодійному телемарафону на Першому міському вдалося зібрати близько 60 тисяч гривень. Дівчинку прооперують 14 листопада в інституті Ситенка. У голінь та у шийку стегна вставлять 3 телескопічних стержні, які ростимуть разом із кістками. Операція важка та довго тривала, проте вона надасть можливість Кришталевій Саші встати на ноги. Кость росте, они растут, и закрепляют, и вот они у нее на постоянно останутся. Но когда мы приедем, даже близко не знаю, это минимум недели через две. Ага. Это если очень все нормально, потому что пока еще и операция не прошла, а там как оно что пойдет, кто его знает. Нагадаю, у Олександри діагноз – недосконалий остеогенез, іншими словами – хвороба кришталевої людини. Її кістки настільки тендітні, що ламаються при кожному невдалому русі. Одна нога у дівчинки вже прооперована, але ходити вона зможе лише після операції на другій. Піанобой вперше виступив у Кривому Розі. 9 листопада у театрі Шевченка музикант Дмитро Шуров, більш відомий як Піанобой, грав та співав для містян наживо. Музикант виконав як свої старі відомі пісні, так і нові. Захоплені виступом криворіжці були вражені енергією музики, силою слів та яскравим співом Дмитра. Як це було, розповість Артем Нолан. У гурт
Сутах, Океан Ельзи та Земфіра. А тепер вперше з сольником у Кривому Розі. Серед глядачів – люди різного віку. Хтось прийшов заради цікавості, а дехто фанат гурту. Дуже подобається. І такий несамовитий артист. Запомнився «Перепітая пісня», це перший раз, коли я услышала його, це «Перепітая пісня «Шампанські очі». Дуже гарна пісня. А от для Тетяни це концерт несподіванка. Її подруга виграла 6 квитків у конкурсі від першого міського. Для дівчачої компанії вечір видався незабутнім. Місце спокійного відпочинку, сімейного, за чашечкою чаю, ми всі тут. Це круто. Дякую Первому городському за те, що дав таку можливість дівчатам поміняти свій скучний вечір на дуже корисний, веселий, активний. Тетяна з чоловіком отримали квитки на концерт у подарунок від своїх дітей. Кажуть, це доволі приємний сюрприз на день народження. У мене нет таких, щоб я запам'ятала, как-то вот просто слушаю і все. І мені нравится, як він виконує, вообще його манера исполнения. У програмі концерту були нові пісні та нові музиканти, які не тільки грають та співають, а ще й танцюють. У Кривому Розі піанобой представив нове експериментальне шоу у межах туру всією Україною. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський. І ще один концерт з піснями про кохання, запальними танцями та власними віршами. Так, творчий колектив Палацу культури «Карачуни» привітав мешканців мікрорайону із Всесвітнім днем молоді. Театр танцю «Дивертісмент» зміг розпалити публіку своїм хіп-хопом і перетворив концерт на справжній фестиваль. А 15-річна солістка Марина Михайленко виконала пісню, яку написала сама. Більше розповість Галина Ганзенко. «Вічно молоді серця» – саме таку назву мав концерт, який вихідними прийшов у Палаці культури Карачуни. Відкрили програму наймолодші вихованці закладу запальним танцем з парасольками. Вікторія займається вокалом вже 2,5 роки. У 12 вона самостійно вирішила, що хоче займатися саме цим. Тому і прийшла у гурток Палацу культури Карачуни. Я сьогодні співала пісню про кохання, про дівочу долю, про її перше кохання, про розлуку. Вона мені більш подобається. Легко співати для мене. На сцені виступили всі творчі колективи палацу. В залі не було вільних місць, адже відсвяткувати День молоді завітала більшість мешканців мікрорайону Карачуни. І в цьому танцю ми хотіли кожен показати, що у нас на душі. Либо інтереси людей, любов, радість, або злость, ну, агресивність. Ми хочемо всім пожелати бути завжди успішним, не зупинятися на досягнутому і завжди стрімитися вперед. Тепер виступи творчих колективів будуть відбуватись щосуботи. Можливо, це стане доброю традицією мешканців мікрорайону. Нагадаю, цьогоріч перед початком нового творчого сезону Палац культури Карачуни був повністю відреставрований. Сцена, фоє, нова апаратура, зручні крісла, освітлення і європейський сквер ззовні. Все це стало можливим завдяки масштабному проєкту криворізького нардепа Костянтина Усова. Галина Ганзенко, Роман Кравченко, Перший міський. Похизувались майстерністю володіння спінінгом. Цієї неділі міська федерація риболовного спорту провела чемпіонат з ловлі хижої риби спінінгом із берега. Всього у змаганнях взяли участь до півсотні рибалок, як новачків, так і досвідчених. Місцем для проведення турніру обрали перший та другий ставки поблизу терміналу. Переможців нагородили пам'ятними кубками, медалями, а також рибальськими знаряддями, що стануть у нагоді в подальших полюваннях на рибу. Як це було, дивіться у матеріалі Олександра Фіфілатіва. Дмитро з вудочкою на ти з дворічного віку. Змалечку захоплюється мистецтвом рибалки. В рідному Дніпрі є завсідником всіх турнірів та чемпіонатів. На криворізьких ставках на терміналі рибалить вперше. Перший раз на терміналі. Сложний водойомчик, звісно, да, наслышан, але сложно. Рибка пасивна. Наші дніпровські соревнования всі, як правило, за городом. Пейзажі інші. Змагання цієї неділі відбулись на першому та другому ставках біля терміналу. Всупереч поширеній думці містян, у тутешніх водоймах можна виловити багато чого. Карась, уклейка, плотва, краснопірка, окунь, щука, йорш тощо. Все це в разі успіху можна спіймати на спінінг з берегу.
Водоемы в черте города – это уже изюминка, это уже особенность. Рыба здесь имеет поведение не такое, как за городом. Ее не так много, как за городом Кривой Рог. Поэтому здесь нужно применять иные тактики, иные приманки, все-все-все, иметь, ну, по-другому навыки рыболовные. Поэтому здесь нужно очень четко отслеживать предпочтения рыбы, много тренироваться, и тогда только можно, конечно, показать хорошие результаты. Всього в міському чемпіонаті з ловлі риби спінінгом з берега взяли участь 19 команд, по дві людини в кожній. Умови цього разу були досить важкими для спортсменів. Звісно, погодні умови сьогодні у нас доволі, можна сказати, екстремальні. Були небольші заморозки рано утром, потім плюс вітер, який усилювався к часам к 10. Риба себе доволі чувствує нехорошо і клюет, можна сказати, неактивно. Ну, это и хорошо, потому что в таких условиях как раз вот и можно проявить свое мастерство и определить самых лучших и сильнейших спортсменов. Найбільшим екземпляром, який вдалося виловити, став окунь довжиною в 34 сантиметри. Весь улов після вимірювання одразу відпускали назад до водойми. За словами організаторів та суддів змагань, із кожним роком спостерігається поступовий розвиток рибальського спорту в місті. В поточному році це були останні змагання. Наступні відбудуться вже в новому, 2019 році. Олександр Фефілатів, Максим Бовчалюк, Перший міський. Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.